ми всі більше покладаємось все ж таки на карантинні заходи, аніж на нашу готовність прийняти удар, якщо все ж таки його епідемія завдасть, коли все ж таки карантин закінчиться. Однозначної впевненості, що після того ми не матимемо всплеска епідемії, і немає. Є сподівання на те, що це захворювання, як і будь-яке інше, ближче до літа, воно не буде таким активним. І, в принципі, за літо ми все ж таки напрацюємо нашу матеріально-технічну базу, навчимо медиків для того, щоб на осінь вже підготуватися до другої хвилі, якщо таке буде. Вітаю, друзі! Це «Камін-аут». Мене звати Лариса Волошина. І це програма, в якій ми досліджуємо останні новини, все, що стається в світі, в Україні, в політиці українській. І намагаємося зрозуміти, як це вплине на долю Криму. Сьогодні до мене завітав Арсен Жмуділов, громадський діяч, гендиректор державного підприємства «Медичні закупівлі України». Вітаю вас, пане Арсене. Доброго дня. Ну, от перше питання в мене, досліджуючи вашу біографію, я побачила, що у вас дві вищих освіти. Ви магістр державного менеджменту та управління, закінчили Лондонську школу економіки. Друге – це магістратура політології Київського національного університету. А працюєте, очолюєте підприємство, яке має відношення до медицини, до медичних закупівель. От як це пояснити? Насправді дуже просто. Я починав свою трудову діяльність, власне, закупівельником. Як закупівельник мав певні досягнення у корпоративному секторі. До 2014 року я ніколи не пов'язував свою професійну діяльність, власне, з державним сектором, з публічним. Я завжди працював в бізнесі. Лише починаючи з 2014 року, коли я повірив в те, що Україна реально має шанс на те, щоб відбутися як незалежна демократична держава, я пішов у публічний сектор. Зараз, скажімо так, моя робота в ДП «Медзакупівлі України» – це десь таке повернення до свого досвіду, який я отримав до 2014 року, коли я працював в корпоративному секторі, як в Україні, так і за кордоном. Ну, от нещодавно стався великий скандал, розголос щодо медичних закупівель. Це пов'язано з коронавірусом, тому до неї була велика увага українських журналістів. Я бачила багато досліджень, багато матеріалів, в яких говорилося про те, що, ну і ви, зокрема, це говорили в своєму Фейсбуці, ви написали, що державні закупівлі по боротьбі з коронавірусом, що вони фактично зірвані, що робота вашого підприємства заблокована тим, що профільний міністр Ілля Ємець, міністр охорони здоров'я, що він намагався призначити до вас заступником свою людину. От поясніть, будь ласка, вас обирали ж по конкурсу, а заступники, хіба на них немає конкурсу? Хто мав їх призначати взагалі? У розумінні Іллі Ємця на них немає конкурсу. І дійсно, якщо слідувати суто формальній логіці чинного законодавства, я міг би призначити цього заступника напряму без ніякої процедури і погодити його з органом управління, в моєму випадку, із міністерством. Я призначаю заступників і погоджую їх із міністерством. Але річ у тім, що наше ДП, воно створювалось спеціально як національна агенція, яка має відповідати дуже високим стандартам антикорупційним, професійним, в тому числі в частині рекрутингу. В частині рекрутингу в нас є стандартна операційна процедура, тобто яка введена в дію нашим наказом, де в нас є 5 етапів фільтрів до того, як людина потрапить в наше ДП. Тобто це відкритий конкурс, ми пропонуємо вакансію, на цю вакансію подаються люди, вона проходить співбесіди, вона подає мотиваційні листи, вона проходить тестове завдання, вона проходить тестовий день, вона проходить фінальне інтерв'ю зі мною. І лише після того, як всі ті, хто брав участь у відборі, сказали, що так, дійсно, ця людина гідна посісти те чи інше місце в нашому державному підприємстві, ухвалюється мною таке рішення. Так ось, я з огляду на це не міг просто взяти і призначити людину, це раз. І два, я не міг просто взяти і призначити людину з таким бекграундом. Скажіть, а серед тих людей, хто приймає участь у цій процедурі призначення, чи є там люди поза межами вашої організації? Ну, тобто якісь громадські ради, хтось такий, хто свідчив би собою незалежність? У нас є
низка донорів, які підтримують нашу діяльність, які зацікавлені в тому, щоб ми дійсно не на словах, а на справі відповідали високим стандартам, про які я згадав. І ці донори, деякі з них, вони роблять запит на те, щоб вони теж брали участь у, скажімо так, спостеріганні за тим, яким чином цей процес відбувається. І дійсно, зокрема, один з проєктів USAID, американського офісу допомоги, в тому числі України, вони беруть участь у такому відборі. І от через дії Ємця це було заблоковано. Що зробило міністерство? Вони не дали гроші. Як це блокування відбувалося технічно? Технічно воно відбувається просто на всіх щаблях. Річ у тім, що працюючи в публічній сфері, ми розуміємо, що для буквально кожного кроку ти маєш отримати чи то затвердження, чи то погодження. Да? Лише коли ти дієш суто в межах своєї компетенції у господарських відносинах, тоді ти не маєш щось узгоджувати. Але в усіх інших випадках, починаючи від погодження штатного розпису та організаційної структури і до погодження значних господарських зобов'язань, тобто йдеться про контракти, які є значними за коштами, ми маємо отримувати погодження з МОЗу. Так ось ці погодження, вони можуть, іноді вони можуть даватися за день, якщо є на це політична воля вищого керівництва міністерства. Іноді вони можуть зависати в системі на тижні, а то й місяці. І за міністра Ємця всі, без винятку, всі ті рішення, які ми очікували для того, щоб запустити наші закупівлі, вони всі були заблоковані в системі. І деякі виконавці, вони так і пояснювали, що ми їх не пропускаємо далі, бо ми розуміємо, що на це немає політичної волі міністра. Ну, нещодавно програма «Схеми» опублікувала своє розслідування. Це навіть не розслідування. Журналісти стали під Міністерством охорони здоров'я, якраз, яке було зачинено на карантин, і просто дивилися, хто туди ходить. І там дуже цікаві персонажі. Там є люди, які мають відношення до фармацевтичних компаній, які виступають за те, щоб за імпортозаміщування, вони так це називають. Є люди, які керували закупівлями в період Януковича, і по яких були корупційні розслідування. Виглядає так, наче над вашим підприємством будується ще якась структура, яка буде мати можливість закуповувати ліки, робити державні замовлення. Хотілося б зрозуміти, чи можна якимось іншим шляхом, крім як через вас, придбати ліки і завести їх в країну. Чи є такі схеми? Теоретично можна. І я не виключаю, що такий сценарій, можливо, розглядається, або, принаймні, розглядався попереднім керівництвом. На практиці це дещо складно, тому що все ж таки за часів міністрів Супрун та Скалецької ми пройшли певний юридичний шлях, де на рівні законів України, на рівні постанов Кабміну і на рівні наказів МОЗу визначили саме наше державне підприємство як таке, яке має проводити закупівлі. Але все це документи, які можуть бути змінені, в які можна внести якісь оновлення. І я не виключаю сценарій, що нас, скажімо так, можуть відсунути від деяких закупівель, бо я чудово розумію нашу певну незручність, якщо так можна сказати. Ну от з останніх таких скандалів, стільки було призначено нового очільника МОЗу Максима Степанова, одразу ж видання «Думська» одеське опублікувало витяг із Єдиного державного реєстру юридичних осіб про те, що дружина пана Степанова організовує приватну фірму, яка має займатися якраз завезенням ліків. Як ці приватні фармкомпанії або приватні постачальники, як вони завозять ліки в країну? І яке це має відношення до державних підприємств? В країні лікарські засоби закуповуються через різні шляхи. Да? Якщо ми говоримо про місцеві бюджети, то це місцеві розпорядники-одержувачі, вони на власний розсуд проводять такі закупівлі. Якщо ми говоримо про закупівлі за державний кошт, закупівлі за кошти державного бюджету, то ці закупівлі вони проводитимуться через нас. І що я можу зі свого боку сказати? Да? Що поки є не тільки я, а вся та команда, яка сьогодні працює в ДП, я впевнений в кожному з них. Поки є ця команда в ДП, поки є це ДП, на нас жодним чином не впливає те, хто зареєстрував що і хто за якою компанією стоїть.
Це приватна ініціатива, я так розумію, дружини міністра, яка жодним чином не має і не може мати вплив на нашу діяльність. Ну, от сьогоднішнє вже повідомлення про те, що на закупівлі для боротьби з коронавірусом витрачено близько мільярда. Там гроші бюджетів місцевих, тобто там найбільше там Київська, є таке розподілення. Я так розумію, що мова йде про те, що купують місцеві бюджети. Здебільшого так. Тобто це йде не через вас, наскільки я розумію? Ми буквально щойно опублікували перший звіт про проведену закупівлю. Це засоби індивідуального захисту, костюми біозахисту. Це, на жаль, дуже прикро, що ми втратили значний час. Тобто дуже би хотілося, щоб ми запустилися з цими закупівлями ще на початку березня. На жаль, ми сьогодні всередині квітня. Перша закупівля, яка відбулася за кошти державного бюджету, вона відбулась сьогодні. Тобто, в принципі, дуже великий строк. А от ці повідомлення президента про те, що прилітають літаки, що в цих літаки везуть там якісь мільйони тестів. Да. Ну, от все це. Це що таке? Це або гуманітарна допомога, тобто допомога урядів інших країн, або це кошти приватні, які були використані для того, щоб закупити всі ці товари і передані тут вже як благодійність. Це другий шлях. І третій шлях теж це, якщо ми говоримо, зокрема, про медичні маски, то це просто, по суті, підприємницький інтерес. Тобто люди закуповують щось за кордоном, сюди привозять і перепродають. Там, наприклад, на епіцентр, на аптечні мережі. Це теж, насправді, корисна діяльність в сенсі того, що коли в країні в цілому є дефіцит, то насичення внутрішнього ринку для того, щоб відповісти на той попит споживацький, що є сьогодні, це теж, в принципі, є корисно. Але це не були закупівлі за кошти державного бюджету. Чи багато виділено державою для вас? От на сьогоднішній момент чи є можливість через ваше підприємство купувати такі важливі речі, там як ЕКМО або апарати штучного дихання? Тобто щось таке, що звичайний підприємець в сумці не привезе? Така можливість є. І скажу більше, ми сьогодні звернулися до МОЗ України вже офіційно, тобто це було у нас на рівні розмов, але сьогодні вже звернулися і офіційно теж до МОЗ України з тим, з такою ініціативою, щоб МОЗ України ініціював перед Мінекономіки виділення додаткових коштів в резервний фонд Державного бюджету України для того, щоб провести закупівлі товарів медичного призначення за ці кошти. Ми до цього готові. Якщо таке рішення буде, якщо Кабмін ці кошти виділить, то ми готові до цих закупівель. Але для того, щоб вони відбулись, відповідно, мають бути бюджетні призначення. За це відповідає МОЗ. За поданням МОЗу Мінекономіки готує відповідне розпорядження на Кабмін, і Кабмін його ухвалює. Я сподіваюся, що вони пройдуть цей шлях. Гроші є, в тому числі ті, які були вчора проголосовані в змінах до державного бюджету. Я сподіваюся, що це буде швидко відпрацьовано і у нас тут не буде зволікань. Тут виникає питання про кількість, тому що, наприклад, в Україні дається звіт, що тут 3 з лишком тисячі на всю країну апаратів штучного дихання. В Нью-Йорку, наприклад, на 20 мільйонів мешканців, там 10 тисяч. Тобто, і там не вистачає. От на ваш погляд, всі ці такі бравурні речі про те, що виділяються кошти, все це буде закуповуватися, але, по-перше, нема тих грошей, які є в інших країнах. По-друге, нема зараз просто на ринку всіх цих товарів. І чи не виглядає це як таке певна бравада, піар-ход для того, щоб просто заспокоїти українців, що, мовляв, все під контролем? Це складне багатошарове питання. Якщо подивитись суто на деякі цифри, то ситуація з одного боку не виглядає критично. Наприклад, я поясню, в нас в Україні за кошти місцевих бюджетів за останні 2 місяці було закуплено трохи менше 700 апаратів ШВЛ, 700. На це було витрачено десь 580, якщо не помиляюсь, мільйонів гривень коштів. І, в принципі, ці апарати, здебільшого з того, що ми бачимо, це нормальні, адекватні апарати, які дійсно можуть бути використані за потреби. Але тут ми говоримо про те, що станом на сьогодні ми всі більше покладаємось все ж таки на карантинні заходи,
аніж на нашу готовність прийняти удар, якщо все ж таки його епідемія завдасть, коли все ж таки карантин закінчиться. Да? Бо рано чи пізно він має завершитись. І такої однозначної впевненості, да, що після того ми не матимемо оцього всплеска епідемії і що ми не матимемо ту ситуацію, яка, наприклад, сьогодні є в Нью-Йорку, в Іспанії, в Італії, її немає. Є сподівання на те, що це захворювання, як і будь-яке інше гостре респіраторне вірусне, воно ближче до літа, воно не буде таким активним. І, в принципі, за літо ми все ж таки напрацюємо нашу матеріально-технічну базу, навчимо медиків для того, щоб на осінь вже підготуватися до другої хвилі, якщо така буде. Це один з прогнозів, який є. Тобто, ще раз, сьогодні ми покладаємося більше на карантинні заходи. Якщо ми їх знімаємо, і ми маємо таку картину, як мають деякі ось ці західні країни, то дійсно їх не буде вистачати. Станом на зараз їх дійсно вистачає. Ну, при тому, що, безумовно, що нема такого піку епідемії, як в інших країнах, але немає ще тестування в тому обсязі, якому нам, принаймні, обіцяв президент всі ці мільйони тестів, які мали прибути в країну. Ну, і тут виникає питання, а чи дійсно картина така, як нам її показують? Тому що багато в інтернеті, ви ж бачите, звісно. повідомлення про те, що люди, які їх не кладуть в лікарні, або їм не роблять тести. Таке враження, що замовчується рівень небезпеки і рівень хвороби. Що це таке, на ваш погляд? На мій погляд, це десь наслідок цієї кадрової, якщо так можна сказати, чехарди. Я так і скажу, напевно, з міністрами, яку ми маємо останні 2 місяці, коли команди... Бо міністр – це не тільки одна людина. Це команда заступників, це деякі люди, які потім заходять як радники, наприклад. Да? Коли ці команди в нас за останні 2 місяці змінили, тобто ми вже маємо 3-ю команду за останні 2 місяці, яка має своє якесь бачення і розуміння того, як треба цю епідемію долати. І, можливо, це наслідок цього. Тобто в нас, напевно, десь дійсно є дефіцит системного розуміння того, куди ми рухаємося, і планового виконання того, як ми маємо туди дійти. Ви ж розумієте, що відсутність планування, відсутність цього аналізу на майбутнє, яка, в принципі, конвертується в нестачу чи то ліків, чи то тестів, чи то елементарних речей. Потім дорікати будуть саме вам. Мовляв, держава не закупила, і є підприємство, якому головуєте ви. Ви не боїтеся, що вся ця історія буде використана проти вас? Я не можу сказати, що я цього боюсь, але я точно усвідомлюю, що такий ризик є. Він дуже ймовірний, з огляду на те, що зараз після ЄМСа пішла така риторика, що ми розблокували медичні закупівлі і так далі, і так далі. Люди мають очікування вже від нас, що ми зараз все закупимо. Але при цьому, наприклад, елементарно, ті кошти, які були до нас доведені станом на зараз, це лише 35,7 мільйонів гривень резервного фонду. Це просто копійки, насправді. Тобто ми розуміємо, що для того, щоб покрити всю потребу, це мають бути мільярди гривень для того, щоб ми покрили всю потребу в тому, що нам необхідно для боротьби з епідемією. Я розумію, що цей ризик є. Зі свого боку ми намагаємось бути максимально прозорими, зрозумілими. Ми намагаємося комунікувати те, як ми працюємо. Сподіваюсь, що тоді, коли буде час тому, щоб були дані оцінки всім тим, хто так чи інакше був залучений в цей процес, буде зрозуміло все ж таки, як в тому числі ми відпрацювали. Ви були одним з експертів, які працювали над змінами до Конституції, Конституційній комісії, яку скликав президент Петро Порошенко. І я хочу, щоб ви прокоментували таку інформацію. У мене в ефірі Леонід Кравчук, перший президент України, він сказав, що яка Конституційна комісія, це не була Конституційна комісія, тому що, мовляв, Конституційна комісія, вона має інший вигляд, а це була якась Конституційна рада. Який статус мала ваша комісія, і чи дійсно вона наслідками її роботи мала б бути зміни до Конституції? Абсолютно. Річ у тім, що таке поняття, як Конституційна комісія, воно не закріплено ніде законодавчо. Це була абсолютно нормальна ініціатива
президента тодішнього Порошенка ввести її в дію своїм указом. Вона була створена, був її кількісний склад, було зрозуміло, які вона матиме повноваження, які вона матиме цілі та завдання. Гра слів – це не більше, ніж гра слів. Да? Тобто це можна назвати Конституційна комісія, комісія з питань реформ Конституції, правова група там, і так далі, так далі. Неважливо. Да? Тобто головне, який вона має мандат. Да? Її мандат був цієї Конституційної комісії розробити і запропонувати можновладцям зміни до Конституції. Існувало 4 робочі групи цієї Конституційної комісії. Одна з них по Автономній Республіці Крим. Друга була по децентралізації, третя була по змінам до правосуддя і четверта була по правам людини. Як ми знаємо, з цих 4 робочих груп результативно завершилась, тобто не просто відпрацювала, да, а ці напрацювання були взяті, проголосовані в першому читанні, в другому читанні Верховної Ради України, лише напрацювання тієї робочої групи, що працювала над питаннями правосуддя. По децентралізації воно, якщо не помиляюся, зупинилося результативним голосуванням, але лише в першому читанні. І 2 робочі групи, які працювали, перша по правам людини і друга наша по Автономній Республіці Крим, вони напрацювали тексти, але ці тексти нікуди далі не пішли, тобто вони так і не виносились у сесійну залу Верховної Ради. І це така велика таємниця, чому так сталося. От для мене, коли я почула, що спочатку це Павло Клімкін, голова МЗС України в Анкарі на зібранні, він сказав, що буде автономія, він тоді сказав національно-територіальна, потім виступав президент, сказав національно-культурна, потім всі його все ж таки допитали, він сказав, що, звісно, національно-територіальна. Ви знаєте, для мене оця заява на такому високому рівні, вона стала таким певним проривом. Тому що всі почали питати, а що це? А за 5 років суспільство якимось чином розібралося, про що мова. Документи були напрацьовані, але це не було подано до сесійної зали. На ваш погляд, чому так відбулося? На жаль, ми втратили час. Я тут не можу сказати, чому саме цей час було втрачено, чи це об'єктивні обставини, чи це суб'єктивні чинники, але на той момент, коли ми напрацювали текст і були готові його рухати далі, президент на той момент Порошенко для себе вирішив, що він вже входить у передвиборчий період. І він вважав, що це зашкодить його рейтингу. Він був, моє припущення, що він був переконаний в тому, що це не допоможе його рейтингові. Тому що він розумів, що ця справа є справедлива та правильна, але щодо її популярності він мав сумніви. Я більш ніж впевнений, що йому було дано таку пораду, що не треба із цим поспішати, бо ми не знаємо, як це зіграє на настроях того чи іншого сегменту українського суспільства. Цікаво. Бо є, напевно, десь 2 таких сегменти, які би я відзначив. Це по обох краях політичної палітри наших настроїв українських громадян. Це крайні націоналісти, які проти цієї автономії. І це проросійські сили, симпатики Єдиного народу і так далі, і так далі. Да? От вони проти цієї автономії, і я так розумію, що, напевно, Петро Олексійович, зокрема, орієнтуючись на голоси цієї першої групи, він не став ризикувати. От цікаво, що ці крайні націоналісти, яких ви згадали, вони чомусь не проти цієї проторосійської автономії, яка є. Тобто, це теж дуже дивна ситуація. І от скажіть, будь ласка, це ж цікаво, чому Петро Порошенко, коли він все ж таки йшов на вибори, і як президент, і як парламентська фракція, от в мене в ефірі всі казали, що ми за автономію. Чому для політичної риторики, для передвиборчої риторики питання автономії говорити камільфо, а внести в зал? Вам не здається, що тут є певна така, якась така двозначність в цій ситуації?
Дійсно, я для себе не відповів на всі питання в цій Я історії. фактично питаю вас про те, я зараз сформулювала, чи не був Петро Порошенко, як то кажуть, татарофобом? Тобто людиною, яка сказала, а потім боїться втілити в життя те, що він пообіцяв. Мені складно сказати. Однозначно, я розумію, що на останніх етапах, тоді, коли вже текст був готовий, це все ж таки не щось об'єктивне, це суто суб'єктивна його воля, точніше, відсутність все ж таки рухати цей проект. І коли я про це говорив і з Мустафа Ага, і з Рафата Ага, казав про те, що нам час просто не можна гаяти, бо ми розуміємо, що наступна Верховна Рада, вона буде дуже відмінною від тієї, що ми маємо зараз. Я, на жаль, не отримав відповіді, як і вони не отримали відповіді від Петра Олексійовича щодо того, чому ми не подаємо ці тексти, які є дуже якісними, які є пропрацьованими до кожної коми, до кожної крапки, до кожної літери, чому вони не подаються Верховною залом. Ви думаєте, час вже втрачено в тому плані, що тут питання навіть не у депутатах і кількості депутатів, а в принципі все ж таки у волі народу. Ми читали, ми бачили дані соцопитувань. Більшість українців були за автономію. Да? На той момент. От зараз, як ви думаєте, чи не призведете до того, що просто це питання забудеться і через якийсь час люди будуть по-іншому дивитися на все це? Є однозначно такий ризик, і він, напевно, вже реалізується, тобто її вже забувають, вона вже зійшла з політичного порядку денного. Є інший ризик. Це якщо зараз, наприклад, за умови чинної політичної ситуації, що ми маємо в країні, уявити собі гіпотетично, що проголосували автономію, насправді станом на зараз, через те, що в цілому немає державної політики щодо деокупації Криму, щодо його реінтеграції, щодо підтримки його корінного народу, в мене є побоювання, що таке голосування, воно насправді ні до чого не призведе. Бо реалізація автономії, її норм, потім і на рівні законодавства України, вже на рівні законів, постанов, наказів тих чи інших міністерств, це має бути цілісна політика, це має бути цілісний рух до того, щоб ми і повернули Крим, і відновили права кримськотатарського народу, і дійсно побудували цілісну Україну, яка інтегрувала Крим абсолютно адекватними, цивілізованими способами. Так ось станом на зараз цього нічого не існує. І якщо зараз вона буде проголосована, то потім можуть сказати, ну дивіться, ви від нас, єдине, що ви від нас хотіли, це ось ця автономія, вона у вас є, а те, що вона не працює, ну слухайте, ви ж нам не казали про те, що вона має ще і працювати. Станом на зараз, за умови того, що відсутня державна політика по Криму, а ми маємо це визнати, вона відсутня. Вона не просто погана, або вона невдала, недолуга, вона відсутня. Станом на зараз таке голосування, воно ні до чого не приведе. Це має бути все ж таки розуміння на рівні найвищому, що ми робимо з Кримом, як ми робимо з Кримом, і яким чином автономія, вона вбудовується в цей загальний рух до його повернення. Саме на зараз цього немає. Було кілька версій того, як треба діяти. Одна – це почати зі змін до Конституції, а потім приймати закони або вносити зміни у законодавство і наповнювати цю автономію змістом. Інші такі, як, наприклад, той же самий Іскандер Барієв, він говорив про те, що хоча б прийняти закони про статус корінного народу, про кримськотатарський народ, і от хоча б так, а потім вже щось змінювати. Дивіться, насправді зараз ніхто не знає, як правильно. Ми маємо пройти абсолютно новий шлях. І коли ми його маємо пройти, от все те, що ми інтуїтивно, або логічно, або прогностично розуміємо, що воно буде корисним, ми маємо все це робити. Зміни до Конституції, закони, повернення топоніміки, підтримка телеканалів, підтримка кримськотатарської мови, кримськотатарські школи тут на материку, активна міжнародна політика і так далі, і так далі. Всі ті питання, які в нас є, ми маємо їх всі закидувати, реалізовувати і так далі. І тоді в нас буде вимальовуватись та картина, яка може показати реальний шлях до того, як ми наближаємося до того, щоб і повернути Крим, і тих наших співгромадян, які сьогодні в Криму є. Станом на зараз одне точкове рішення, воно ні до чого не призведе, бо зараз в нас
в нас не було досвіду того, як це працювало у минулому. Якщо хтось вам скаже, я точно знаю причинно-наслідковий зв'язок, що от сьогодні ми голосуємо, а завтра вже деокуповано Крим, він вам або збреше, або він сам собі бреше. Тобто він не розуміє, що насправді ми маємо зараз забезпечити максимальну кількість правильних рішень, які ми у той момент часу, коли вони реалізовуються, зрозуміємо, яким чином правильніше використати для повернення Криму. Але це має бути рух, це має бути потужна політична воля для того, щоб це реалізувати. Це не дуже складно, насправді. Все те, що я сказав, це не ядерна війна з Росією, це не відновлення ядерного потенціалу, це не атака на прикордонників десь і так далі. Тобто всі ті сценарії, які ми розуміємо, що вони точно матимуть суттєво негативний вплив на Україну. Це все те, що в руках України, і це все те, на що Росія не зможе дати адекватну відповідь. Ну, дивіться, зрозуміло, немає автономії, її не приймають, але знову ж таки, ця ж та сама топоніміка в законодавстві по деокупації, по декомунізації, топоніміка окупованих районів Донецької і Луганської області змінена, Кримська – ні. Оце дуже цікаво. Або, наприклад, і ганебно. Її просто нема. Тобто, ні, вона є, вона утверджена, але після деокупації, коли це буде. Потім немає, наприклад, той самий, якщо ми говоримо про підтримку кримсько-татарського народу, це ж не тільки питання деокупації, це питання відродження після довготривалого геноциду і етноциду. І теж нічого нема, ані закону про мову корінного народу, ані якихось програм виділення коштів на те, щоб досліджувати ту ж саму теологію, мову, абсолютно тобто, правильно. всі ці речі. А з іншого боку, ми бачимо руйнацію, фактично трощення телеканалу АТР, який є символом. От на ваш погляд, всі ці речі, нам взагалі буде куди повертатися? Хтось захоче бачити країну, яка всі ці роки просто обмежувалася гаслом «Крим – це Україна»? Це хороше риторичне питання, і коли намагаєшся дати на нього відповідь, дійсно, чесно кажучи, дещо опускаються руки. Дійсно, ми сьогодні по Криму, ми точно рухаємось у протилежному напрямку до його повернення. Сьогодні, до речі, ознайомився із текстом заяви комісії тристоронньої, яка була утворена між українськими деякими науковцями, росіянами, інтелектуалами і представниками Європейського Союзу, яка напрацювала дорожню карту того, як примиритись Україні та Росії. І от в частині Криму те, що я побачив, це абсолютно свідчення того, що в нас легітимізується рішення щодо того, щоб просто його все ж таки здати. Там запропонований якийсь новий референдум під міжнародним наглядом з боку чи то ООН, чи то ОБСЄ, зараз не пригадаю. Який референдум, я перепрошую? І взагалі вся риторика про референдум на території, яка була окупована, яка ми розуміємо, що 6 років, що відбувалось там, хто ті люди, які будуть ходити на нього і голосувати, вона абсолютно є незаконною, контрпродуктивною і взагалі несправедливою по відношенню до всіх тих, до вас, до мене, до всіх тих нас, хто боровся за те, щоб все ж таки те, що відбулося в 2014 році, щоб всі зрозуміли, що це має бути визнано точно як злочин, і стан речей, який був до 2014 року, має повернутися безумовно, а не говорити про новий референдум. Вигляд законності референдумом, проведеним серед окупантів. Слухайте, всі будь-які референдуми були б неможливі, якщо б це була якраз автономія. Тому що автономія визнає право корінного народу, і корінний народ, і тільки він може розпоряджатися своєю батьківщиною. Абсолютно правильно. Може, це і є причина? Може і так, дійсно. Тобто, може готується якийсь м'який сценарій того, що, дивіться, по Криму, в принципі, там вже був якийсь референдум, тепер там такий своєрідний статус, протекторат під кількома суверенами там, і так далі, і так далі. Кримських татар в цьому всьому немає абсолютно. В цій комісії я подивився на її персональний склад. Є, до речі, деякі дуже шановні люди тут в Україні. Я не знаю, чому вони під цим підписались. Немає жодного кримського татарина, немає жодної людини, яка би була з Криму. Тобто про Крим вирішили щось або намагаються вирішити щось без тих людей, які дійсно
напевно, мають право на те, щоб сказати свою думку по Криму. Знаєте, я насправді дуже з великим сумнівом ставлюся взагалі до будь-якого референдуму, в тому числі і загальноукраїнського, який теоретично можливий згідно українського законодавства, тому що я просто не розумію, як можна вирішувати питання чужого дому, чужої батьківщини більшістю голосів. Мені тут бачиться щось таке, ну, якраз антиправове. Я хотіла спитати вас ще по одному моменту. От багато говорилося про обміни. Про це говорив президент, 200 людей ми обміняємо. І там він запевняв, що це будуть і люди, які сидять в російських тюрмах. І в тому числі кримські татари. В тому числі кримські татари, він це сказав. І нема. Але ну, я далека від того, щоб звинуватити українського президента в тому, за що винен російський. Але от що мене здивувало, коли був оцей скандал Єрмак-гейт, Єрмак вийшов на брифінг в Офісі президента. Він хотів зробити вигляд, що це не має відношення до плівок, і що він тут не про це. І він говорив, що ми там, от всіх цікаво, що ми говоримо в Мінську, ми говоримо про обміни, ми проводимо обміни. І він говорив про це так, наче от ми всі домовилися, обміняємо там 8 чи 10 людей, бойовиків віддадуть. От у мене склалося враження, що навіть в обмінах питання Криму, кримців, його вже просто нема. Про це просто не говорять. Тобто є проблема, є військовополонені, треба міняти. Ну от міняємо, от обмовляємося з цими представниками, умовно, ДНР, ЛНР, цих самопроголошених. Але ніхто не говорить про те, що всі ці військовополонені – це люди, які мають українське громадянство, які мешкають в окупованому Криму. І мені здалося, що от навіть в питанні обміну іде якийсь певний відступ на державному рівні. Чи не здалося? Чи дійсно це так? У мене те саме враження. У мене немає якогось інсайду, яким я можу поділитися, але враження в мене те саме. І це дійсно актуалізує питання тих кримських татар, які лишаються сьогодні в Криму, до тих, хто виїхав на материк. Та, і в 2014 році я в тому числі сюди виїхав для того, щоб максимально докласти зусиль для того, щоб те, що в Криму відбулося, та, щоб стан речей повернувся на момент 2013 року. Це актуалізує їхнє питання до нас. А що ви взагалі там робите? Ваша мала батьківщина, тобто ваша рідна земля – це Крим. І ми всі кримські татари це дуже гостро відчуваємо. Ми це розуміємо. Ми виїхали з Криму для того, щоб тут максимально актуалізувати це питання, щоб показати і Україні, і міжнародній спільноті, що корінний народ Криму, він насправді за Україну. Як на мене, це дуже важлива етична і правова перевага України над Росією у боротьбі за Крим. Виявляється, вона нікому не потрібна. Це дуже прикро. І дійсно відповідей, які би ми могли дати нашим співвітчизникам в Криму, їх майже не лишається. І що найцікавіше, в Крим повернутися теж складно, тому що за цей час багато з нас стали фігурантами кримінальних проваджень, ініційованих правоохоронними органами Російської Федерації. Або так чи інакше ми розуміємо, що є значні ризики того, що при поверненні в Крим ти будеш або депортований, або заарештований за те чи інше правопорушення. Або будеш змушений мовчати у відповідь на те, про що мовчати пристойна людина не може. Це теж проблема. Абсолютно правильно. Скажіть, будь ласка, що Україна, теоретично Україна як держава може відмовитися від Криму, обміняти Крим, провести якісь загально-ООНівські референдуми? Насправді, теоретично це можливо. Ми бачимо, як по колишній Югославії відбувається навіть обмін територіями. Корінний народ, який не має тут ані права, хоча є постанова, яка визнає статус корінного народу. Чи є правові механізми, які все ж таки для кримських татар могли б не допустити цієї ганьби? Є ці правові механізми, я можу навіть так сказати. Якщо Україна буде відмовлятися від Криму, то кримські татари мають точно піти шляхом того народу, який бореться за деколонізацію. Є ціла галузь міжнародного права, яка була напрацьована в 50-60-ті роки минулого століття, яка гарантувала народам, які підпали під колонізацію, а ми точно підпадаємо під це поняття, право на деколонізацію. Ми маємо піти цим шляхом. Якщо Україна не буде боротися за Крим, то ми маємо піти шляхом деколонізації
в принципі, будь-якого зовнішнього впливу будь-якої іншої держави на Крим. Я сподіваюся, що цього не відбудеться. Я сподіваюся, що Україна не відмовиться від Криму. Але ті тренди, які ми бачимо сьогодні, і підтримка суспільства тому, що сьогодні відбувається, з того, що я розумію, насправді ми не можемо сказати, що, наприклад, ця влада, вона не популярна. Наприклад, Ні, вона популярна, в неї високі вона рейтинги. популярна, абсолютно. Так ось воно виглядає так, що якщо ці тренди їх екстраполювати на майбутнє, ми можемо дійсно опинитися в цій ситуації. Дякую, Арсене. Дуже дякую за таку бесіду. Хоч і не Дякую вам. весело, але є надія. Ну що ж, друзі, з нами був Арсен Жумеділов. Я вам пропоную дивитися нашу програму щосуботи о 20:20. На все добре.